Пацієнта задовільна пульсація на задній великомілковій артерії, так і на передній великомілковій артерії. Почуває себе добре, дистанція ходи в нього збільшилась. Зараз він відпустці, виконує всі рекомендації, які ми дали, 10 тисяч кроків щодня. Це амбулаторний огляд прооперованого 17 червня військовослужбовця Руслана. Головний судинний хірург Хмельницької області Олександр Коломієць фіксує на прооперованій кінцівці пацієнта кількість артероскорочень за хвилину. Прекрасна пульсація, добре наповнення. В нього було повне перекриття просвіту судини тромбами і бляшками. Зробили пацієнту стентування, операція тривала близько 20 хвилин. Пацієнту не було проведено загальне знечулення, тільки місцева анестезія в місці проколу. Він нічого не відчував. Ми його відпустили на відпустку додому, щоб він виконував наші рекомендації і швидше повертався в військо. Військовослужбовці Руслана оперували на новому обладнанні – ангіографі іноземного виробництва, який встановили в обласній лікарні, каже головний судинний хірург Хмельницької області Олександр Коломієць. Нова апаратура, вона більш точніша, картинка на ній краща, детектор більший, ми захоплюємо більшу ділянку судин, які досліджуємо чи лікуємо. Відповідно, чіткість картинки, що дає змогу оперувати пацієнтам і дрібні судини головного мозку, так і стопи. В цьому апараті є багато додаткового програмного забезпечення, яке дає можливість автоматизувати деякі процеси і більш детально готуватись до операції. Ми провели тестувальних операцій, 15 операцій. Кабінет ангіографії також обладнаний новим автоматизованим операційним столом, каже Олександр Коломієць. На столі тут в нас є матрас, який запам'ятовує положення тіла пацієнта, він підлаштовується під форми пацієнта, пацієнту зручно лежати всю операцію, вони бувають довготривалі. Є захисне скло, теж яке захищає від радіації, від опромінення. За словами директора Хмельницької обласної лікарні Якова Цуглевича, на закупівлю нового обладнання витратили 8 мільйонів 400 тисяч гривень через державні закупівлі та 840 тисяч взяли на ремонт і придбання медикаментів та хірургічного інструментарію з обласного бюджету. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.